Друзі, сьогодні у нас п'ятниця, і традиційно ми з вами зустрічаємося у програмі «Галерея вітань», яка відбуватиметься і на першому поверсі торговельного центру Луцька, і в ефірі радіостанції «Аверс», звісно. Сьогодні поговоримо про те, що нам допомагає творити ті чи інші гарні речі в житті. Про творчість. Що вас надихає на те, щоб здійснити якийсь важливий крок? Можливо, намалювати якийсь малюнок. Можливо, написати гарну картину. Можливо, просто написати декілька гарних слів і потім це викласти у вигляді якогось тексту, який потім, хто знає, може і переродиться у якийсь твір, який будуть всі вивчати. Одним словом, для творчості немає меж, кожен як може, так себе і висловлює. Отож, про те, як вам творчість допомагає в житті, сьогодні і поговоримо в ефірі Радіо Аверс і на першому поверсі торговельного центру Луцький. Звісно, крім того, ви зможете передати привіти, побажання, різноманітні озвучити або сказати декілька гарних та приємних слів. І все це з 16 до 18 години. Приходьте, чекатиму з нетерпінням.